Свого друга Віталія Кличка ви прийшли підтримати, незважаючи на те, що ви до сих пір залишаєтеся членом партії регіонів. Протягом усього Майдану ви були по різні боки барикад. І ми всі пам'ятаємо, як Віталій Кличко захищав вас від розлюченої юрби. Він підтримував нас, ми його переконали, він вчора голосував. Сьогодні вже декілька днів голосує, його почали побили і тягнуть на Майдан. Я так розумію, що Майдан не зміг розколоти вашої міцної дружби. Чи то політика політику, а насправді усі політики в кулуарах є гарними друзями. Це чоловічі відносини. Це, мабуть, принципи, які не може поміняти політична кон'юнктура. Я відстоюю більше 10 років одні принципи. Віталій визначився зі своїми політичними вподобаннями теж більше, ніж 10 років тому. І це нормально. Дружини з чоловіками розлучалися і протягом помаранчевого Майдану, і зараз, коли хтось підтримував євроінтеграцію, хтось був за митний союз. Це саме ваша історія з Віталієм Кличком. Віталій Кличков був за євроінтеграцію, ви були за митний союз, і зараз це оскаржити неможливо, це дійсно так. У цей момент дружба може отримати тріщину, яка потім може розростися. Можливо, може. Але в нашому випадку... Ви просто про це не говорили? Безумовно, ми говорили. Для мене жодного разу політичне протистояння будь з ким не було причиною погіршення особистих стосунків. Одразу після виходу Юлії Тимошенко з в'язниці у мережі поширився аудіозапис вашої дружньої розмови. Жалію, що я не можу зараз знаходитися там, і що я не возглавляла всі ці процеси. Хер би вони у мене Крим отримали. Ну, ти знаєш, я теж, кстати, об этом подумав. Що якщо б ти була на місці, було, то, може бути, цього б не прийшло. Хоча потенціалу силового у нас не було. Я б знайшла, як замочити цих мудаків. Ви підтримували зв'язок весь час, поки Юлія Тимошенко знаходилася у в'язниці. Я думаю, що це питання дуже риторичне, а щодо відомої телефонної розмови, то в більшості вона була змонтована. І мені дуже прикро. Частково змонтований, але все ж таки по телефону з Юлією Тимошенко після звільнення із в'язниці ви розмовляли. Це була розмова в присутності багатьох народних депутатів України. Ми якраз вели дискусію щодо ситуації на Сході. І в цей час один із моїх колег сказав, що він говорить з Юлією Володимирівною, і там не тільки я, багато хто з нас з нею переговорив.